Учасників Миколаївського та Київського майданів, військовослужбовців, волонтерів та членів громадського угрупування «Бузький гард» нагородили подяками, грамотами та орденами «Хрест Святого Миколая» від Миколаївської обласної ради та обласної адміністрації. Ірина Абрамова, волонтерка, згадує Петра Звєрєва-Брилінського, миколаївця, який був на Київському майдані. Дуже хотіла згадати сьогодні Петю Звєрєва-Брилінського. Це дуже важливо. Після побиття на Київському майдані в нього був перший інсульт, через 3 роки другий, і він покинув цей світ. Тому його варто згадати. Це дійсно жертва того режиму. Його не можна не згадати сьогодні. Дякуємо всім. Шануємо його. Фотокореспондент Юрій Кошковський 5 разів був на Майдані під час Революції Гідності. Згадує найбільш вражаючий момент. Всі там дівчата, жінки розбирають, виколупують, складають в пакети, підносять хлопцям, ті кидають, строять барикади. Тобто, неможливо таке когось заставити і купити, і щось таке. Тобто, це був такий підйом, іменно народ восстав, що влада поняла, що все, їх знесуть і все. Ну, бо це реально так воно. Оце мене більше вразило, як люди, не зговарюваясь, як то кажуть, пішли в атаку. Миколаївський журналіст Артем Куцулапський був учасником і Помаранчевої революції, і Революції Гідності. Порівнює їх. Помаранчевий майдан – це було таке дуже велике, дуже важливе, але це таке свято, коли там все вдалося, всі цілі були досягнуті, то майдан 13-14 років, він був дуже трагічним, насправді, і ця тяжість смертей, якими довелося поплатитися, вона змінила сприйняття самого Майдану. В пам'ять Героїв Небесної Сотні команда проєкту «Армія з народом» підготувала 10 номерів, які поетапно відтворюють події Майдану, перші добровольчі батальйони, які з центру Києва пішли на Донбас, події антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Пиши, мій сину, пиши, твоїх листів я чекаю. Велика шана батькам, велика шана всім людям, які не стояли осторонь тих подій, кажуть, за покликом серця, за покликом душі, стали в той час на захист нашої територіальної цілісності України і в той час, який відбувалися ці події. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.